У Києві відбувся показ театральної постановки «Азовсталь. Голоси». Мовою мистецтва автори говорять зі світом про тих, хто відважно 86 днів захищав Маріуполь, а зараз перебуває у полоні країни-терориста. Детальніше про виставу у нашому сюжеті. Щоб світ не забув, вони промовляють до нього голосами захисників Азовсталі. У Києві відбувся третій показ театральної вистави «Азовсталь. Голоси». Голоси промовляють за тих, хто досі перебуває у полоні країни-терориста. Вони звучать про любов, про світло й небо, про тих, хто 86 днів рятував, адже не вмів інакше, бо керувався потужним голосом свободи. Продюсерка проєкту «Азовсталь. Голоси» каже, що такі покази – спроба допомогти врятувати їх. На сьогоднішній день в полоні перебувають ще 1900 українців, 700 з них – це бійці полку «Азов». І наш проєкт буде існувати до тих пір, і ми будемо його демонструвати до тих пір, поки не буде звільнено останнього українця. Для ідеї Марини Собутюк постановники використали метод імерсивності, що за допомогою різноманітних аудіовізуальних прийомів стирає межу між глядачем та сценою та робить їх одним цілим. Одне із зображень, яке побачать глядачі, світлина захисника Азовсталі Дмитра Козацького, позивний Орест. Такий формат та прийоми обрали намірено, адже хотіли, щоб голос спротиву відважних українців не потребував перекладу та був зрозумілий у будь-якому куточку світу. Ця вистава створена для всього світу, тому що мова мистецтва, вона не потребує перекладу. І коли ми розмовляємо зі сцени мовою мистецтва, нас розуміють усі, світ розуміє нас серцем. Тому ми і прагнемо зробити так, щоб цю виставу побачили якомога більше глядачів. Театральну постановку «Голоси» відвідали захисники Азовсталі, які повернулися з полону. Родичі тих, хто ще досі перебуває у полоні рашистів. Бачили виставу й пілоти гелікоптерів, які доставляли вантажі та проводили евакуацію поранених з Маріуполя. Ця вистава кожним своїм голосом нагадує нам, що потрібно боротися за нашу землю і потрібно боротися ще й за тих, хто боронив нашу землю, хто зараз знаходиться в полоні, хто сам не може за себе сказати. Дуже вразило глибоко. Це і біль, і сум, і гордість за українців. Це глибока шана нашим захисникам. І я хочу дуже подякувати колективу за те, що вони так щиро, так глибоко, так душевно несуть в світ, не тільки в Україну, несуть в світ за кордон оцю нашу трагедію, наш біль і нашу силу, і нашу незламність нашої країни, наших кожного захисника, кожної захисниці. Постановку «Азовсталь. Голоси» демонстрували до роковин виходу захисників Маріуполя з Азовсталі, після чого вони потрапили у полон. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».